Доброго ранку. Такого точно ніхто не очікував. Вперше в історії жеребкування плей-офф Ліги чемпіонів УЄФА провели двічі. Напередодні в Ньйоні команди, які пробилися в 1/8 фіналу найпрестижнішого клубного турніру світу, дізналися опонентів. За правилами, на цій стадії не можуть зустрітися клуби, які грали у груповому етапі. Сумніви учасниці з'явилися після того, як жереб звів Манчестер Юнайтед та Вільяреал, які грали в групі F цієї осені. Потім із можливих суперників червоних дияволів випадково зник Атлетіко Мадрид. Купа помилок змусила УЄФА прийняти безпрецедентне рішення – провести жеребкування ще раз. Те, що сьогодні сталося, дивно, жалюгідно і важко зрозуміти. Жеребкування дуже чекало, і його дивилися мільйони людей у всьому світі. Що ж, нам випав ПСЖ – надзвичайно складний опонент. Тож попереду два неймовірні матчі. Я думаю, це було чесно. Краще усе повторити, ніж залишити незрозумілі підозри. Дехто каже, цей опонент кращий, ніж інший. Але треба визнати, на цьому рівні усі суперники непрості. Результатом пережеребкування залишилися незадоволені в Реалі. Королівський клуб тепер змушений грати проти ПСЖ, хоча спочатку їм випала португальська Бенфіка. Ман-Сіті вийшов на Спортінг. Тінні чемпіони Челсі зіграють з Лілем. Цікаво, що ця пара випала в обох жеребкуваннях. Ліверпуль вийшов на Інтер, Зальцбург на Баварію, Бенфіка зустрінеться з Аяксом, а Вільяреал – з Ювентусом. Визначилися перші пари плей-офф і в Лізі Європи. На цій стадії з'їдуться команди, які фінішували другими у груповому турнірі Ліги Європи і третіми в Лізі чемпіонів. Шерифу Юрія Вернедуба випала Брага, Аталанта Руслана Маліновського зіграє проти Олімпіакоса, а Севілья потрапила на Динамо Загреб. Одним з найцікавіших має стати протистояння Барселони і Наполі. І навряд чи в цих поєдинках виступить Серхіо Агуеро. Схоже, його кар'єра добігає кінця. Легендарний аргентинець з днями має офіційно оголосити, що більше не гратиме у футбол на високому рівні. Після 10 років у Манчестер Сіті Агуеро влітку перейшов в Барселону, але зіграв за каталонців всього 5 матчів. Причому останній у жовтні проти Алавеса 33-річний футболіст не завершив. Через раптовий біль у грудях Серхіо лишив поле раніше. Пізніше лікарі діагностували серцеву аритмію і призначили лікування. Втім, воно не дало бажаних результатів. І спортсменові таки порадили зменшити навантаження. І далі ми продовжуємо розповідати про українців, які уже мають ліцензії на всесвітні ігри з неолімпійських видів спорту. В американському Бірмінгемі наступного року вперше на постійній основі буде представлене ушу. Це традиційне китайське бойове мистецтво, а його різновид, спортивне ушу, стрімко набирає популярності у світі. Україна – одна з небагатьох країн, яка гідно конкурує з азійськими командами. На всесвітні ігри ми вибороли аж 3 ліцензії. Це Бровари – центр ушу в Україні. Тут єдина в країні дитячо-юнацька спортивна школа, яка спеціалізується на цьому виді спорту. 6 разів на тиждень під її дахом займаються українські збірники, а у вільний час вони ж тренують дітей. Цей унікальний симбіоз дозволяє нам гучно заявляти про себе у світовому ушу. Ушу у нас існує в нашій країні 30 років. Наша країна входить в десятку кращих серед 150 країн. Людмила Темна займається вже 15 років. В ушу вона потрапила випадково і закохалася на все життя. А на останньому чемпіонаті світу Люда стала бронзовою призеркою. Якось в школі приїхали Андрій Миколаївич, мій тренер, він ще був спортсменом. І я зрозуміла, що я закохалася і хочу займатися цим видом спорту. Я хотіла бути сильнішою як всередині, так і зовні. Роман Рева теж не уявляє свого життя без ушу. Як і Людмила, в ушу він прийшов випадково 15 років тому і ні на мить не пожалкував. Чому ушу? Це саме мій вид спорту. Мені подобались всі єдиноборства, а це такий згусток всіх єдиноборств, де є всі види ударів, є стрибки високі, є велика амплітуда. На всесвітні ігри українці уже вибороли 3 ліцензії. Наші спортсмени в Америці змагатимуться в неконтактному ушу. Анна Терещенко виступатиме без зброї, а Людмила Темна і Роман Рева покажуть право зі списом, палицею та мечем. Хоча це і спортивний інвентар, але все ж доволі небезпечний. І правильно він звучатиме лише у вмілих руках. Будь-якій людині дати просто зробити прокол, він не зможе. Діти з 6 років ми набираємо, вони вже навчаються правильно приміняти силу. В ушу судді оцінюють програму спортсмена та майстерність володіння тілом та зброєю. За 80 секунд на килимі учасники демонструють складні повітряні елементи, стрибки у 1,5-2 оберти, удари руками та ногами. Будь-яка похибка, втрата рівноваги чи концентрації може коштувати медалі. Тому до всесвітніх ігор особлива увага.
Для нас це як олімпіада, тому це важливіший старт. Він значно рідше буває, тим більше УШУ вперше внесений, тому це дуже важливий старт, як відкриття, треба достойно представити свій вид спорту. УШУ уже двічі було на Всесвітніх іграх, але як запрошений від спорту. А от з наступного року він буде включений в програму на постійній основі. Андрій Ковальський, Владислав Костюков, «Факти», ICTV. 12 шайб на двох. Донбас здобув другу перемогу в хокейній суперлізі. Напередодні команда Павла Микульчика в Краматорську долала дружківський «Альтаїр» 8-4. Рівна боротьба на льоду точилася до середини другого періоду. Команди обмінялися голами Сігарьова та Трандафілова. Потім закинув Пересунько. Загалом у цьому матчі Олександр відзначився хет-треком. Також свої прізвища в протокол вписали Галигін, Морозов, Даниленко і Туркін. У складі суперників виблискував Буценко, у Микити – дубль. Тож 8-4, друга перемога Донбаса. «Альтаїр» поки без очок.